кукуруза, кукуруза, кукуруза і кукуруза. А зверху дощ і дощ і дощ і холодно. Чи буде у нас літо в цьому році, достеменно нікому не відомо. Всім привіт, я поблизу свого лісового тачка. Привіз останні корпуси, можливо буду розширювати, якщо буде на це потреба. Абрикоси, дикі абрикоси вже майже достигли. Завість дуже гарна. Дичка є дичка. У мене в саду і схожих навіть немає. Ну то ладно. Абрикоси абрикосами. А ось у мене тут на полях скрізь одна кукуруза і нічого, крім кукурузи. І погода така, що це не липень. Зараз середина дня, 19 липня, а температура 18 градусів, це серпень-серпнем. І ніде навіть на горизонті немає соняху, все зелене, все під кукурузою. Одна надія на лісове різнотрав'я. Зараз гляну, що там по вуликах, і якщо дозволить погода, не піде дощ із хмар, то можливо схожу до ярів, подивлюся, які там обставини, чи буде ще мед лісовий з різнотрав'я, чи вже пора готуватися до зими. Напевне, ситуацію рятує біла конюшина, яка в цьому році розрослася, як ніколи, із-за доволі вогкого літа, і бджола на ній працює дуже охоче. Щось трохи странне відбувається. Дощ іде, а бджола літає. Хай не сильно, але льот продовжується, бджола вилітає, бджола залітає. Деякі падають прямо на прильотку. Видно, що якийсь маленький взяточок, але йде. Так, взяточок іде прямо посеред дощу. Зараз іде дощ. Хай він і невеликий, але все одно дощ. Дивно. Дощ шпари. 19 липня. Температура плюс 18. Чорні хмари. А бджола працює. Хочеться заглянути навіть під кришку. Таку погоду, що вони там напрацьовують після липи. Звісно, потрохи підливають те, що скачалося. Цей корпус скачувався під нуль. Потроху нектару підливають. Нектар світлий-світлий. Прозорий-прозорий. Але не в тих об'ємах, в яких хотілося б, не в тих об'ємах, які давав би сонях. Ну, нема негативу без позитиву. Буде мед смачніший, буде мед востребуваніший. Хоч його буде, звісно, і небагато. Зараз ще пройдемось, подивимось, що вони носять, по чому вони лазять. А на моєму лісовому тачку одна скрізь кукуруза. Кукуруза така, як ліс. Ліс навкруги кукурузи і кукуруза навкруги лісу. Всі луга в реп'яшках і в білій конюшині. Білої конюшини дуже багато. Багато, як ніколи. І на ній більше всього бджіл. Скільки б її не було, хоч трішки, хоч велика поляна, хоч маленька галявина, але бджола є завжди на білій конюшині. Все щось квітує, пахне, але над головою чорні хмари. Чим спускаюсь нижче, тим різнотрав'я стає вище. Більше вологи, а світло так само. Все в яких квітах, і білих, і жовтих, і синіх, і фіолетових, різнобарвних.
все щось годить, але скрізь бджоли не густо. Ось така місцина із рослиною, я не знаю, як вона називається. Якась родич шавлії, якийсь родич шавлії, низькорослий, але її дуже багато. Джмель є, а от бджіла тут не спостерігаю. Ти дивись, її дійсно багато. Вона тут зараз скрізь. Нею вкрите все. Ні, і бджілки її гудять. Але квітів настільки багато, а бджіл настільки мало, що їх достатньо важко знайти і зняти. І квіти скрізь, і гриби скрізь. Скрізь гриби і лізуть зовсім-зовсім молоді. Ось такі гриби. Просто трохи зайшов у березинку і почалося. Трохи бджола працює на материнці. Материнки в цьому році менше від попередніх, але теж є. Галя вони з материнкою. І знову із родичкою шавлії. Так і чергуються. То одна, то інша. А ось мале дитинча просить їсти у батьків. А ось і батьки. Так, ну а там внизу, напевно, один золотарник. Хоча, мабуть, не тільки він один, але фоновою рослиною в самому низу є золотарник. А цього року в яру і в лісі золотарник вище мене ростом. І вже подекуди починає викидати китиці, скоро-скоро зацвіте, а як зацвіте, він стане ще на метр приблизно більший. Це вже не золотарник, це вже золотарникові дерева. І це ще не самий низ. А по яру зараз квітує репешок жовтий або лікарський. Це лікарська трава і дуже неприємна трава для грибників, яка чіпляється на одяг. По всьому яру квітує репешок лікарський, який теж, до речі, медонос. І ось подивіться, стільки золотарника. Весь яруга від самого початку до самого кінця заріс золотарником, який ще навіть не почав як слід вибрасувати кашку. Хоча деякі екземпляри вже є із бутонами, але їх дуже-дуже небагато. Ось такий яруга. Колись дуже давно тут по цьому яру жили люди, були хутора. Він весь викашувався, а де не викашувався, там спасувався скотом.
зараз це абсолютно дикі місця. Абсолютно дикі місця. І зараз ці місця перетворились на рай для золотарника, який заквітує ось буквально через пару тижнів. Після дуже гарних дощів все починає відростати і квітувати наново. Реп'яшки, деякі, які повсходили з весни, вже квітують, а деякі тільки-тільки починають. Таке відчуття, що в цьому яру зараз початок червня. Ну і звісно, він мене не раз виручав тоді, коли поруч із моїм лісовим тачком не сіяли соняк. Оці луга стають в таку пору самі медоносними. І навіть коли так луг починає квітувати, то навіть мені стає радісно, що у нас нема соняха. Сонях не зможе споплюжити такий цінний лісовий луговий мед. Достатньо незвично, але можна при бажанні знайти золотарник, який починає розкривати бутони. У мене взагалі така уява вже, що у нас два види золотарника. Один золотарник дуже високий і росте в більш вологих місцях і квітувати починає раніше. А другий золотарник трохи менший і квітує на 2-3 тижні пізніше. Це ось білий буркун, і на ньому зараз працюють мої бджоли. Звісно, не тільки мої, але ж хочеться думати, хоча так воно і є, що тут зовсім непоганий відсоток бджілки із моєго точка. Хоча, звісно, що тут все, що може літати, шевелитися і повзати, все, що полюбляє цукор, все працює на буркуні. І тут буркун іде далі, а з тієї сторони здається, що та сторона вкрита вся жовтим буркуном. Як цікаво виходить, там вся сторона покрита жовтим буркуном до самої кукурузи, а ця сторона вкрита вся білим буркуном. Якби був квадрокоптер, то було б дуже цікаво зняти цю яругу зверху. А так тільки маємо те, що можемо зняти із своєї точки зору. Один із самих сильніших медоносів лугів і вологих луків, варсянка, іще не розцвіла. Це дуже добрий знак. Це означає, що медувати луки будуть іще довго, адже варсянка дійсно просто буває ліє нектаром. Чекаємо. А місцями в непролазних хащах варсянка почала розкривати свої бутончики. І не залишається без уваги. І ось такі кущики, які почали розпускати свої квіти. Вже. Це, напевно, із першого виду, який вищий і квітує раніше. І тут золотарник вже виліз навіть на верх яру. І тут все в золотарнику, і він уже деінде починає жовтіти. Раніше, як не крути, а раніше перших чисел серпня я ніколи не бачив жовтого золотарника. А тепер ось 19 липня і є вже розквітлі квіти. Але ж їх дуже мало. Загалом золотарник ось такий. І заквітує лише не раніше 1 серпня. Ну, лісовому точку до останнього, і я надіюсь, найбільшого взятку залишилося чекати
дуже-дуже небагато. Небагато часу, вже зовсім скоро, днів 10, і почнеться. Волога є, тепер черга тільки за теплом, за теплими ночами, і піде діло. Я на це дуже-дуже сподіваюсь. На останній лісовий мед із золотарником. Дякую всім за увагу та терпіння.